Доторкнутися до сонця. НАСА показала, як готуються до польоту на світило. Космічний зонд відправлять безпосередньо в атмосферу сонця. Апарат наблизиться на відстань 7 мільйонів кілометрів. Там температура сягає понад 1000 градусів за Цельсієм. Зонд вивчатиме потоки частинок, які виходять із зірки. Це так званий сонячний вітер. І він разом з іншими космічними явищами викликає проблеми з супутниками, перебої в енергопостачанні та системах зв'язку. Місія на сонце стане найдорожчою в історії НАСА. Обійдеться в 750 мільйонів доларів. Розпочнеться вона наступного літа і триватиме 7 років. Сонячний зонд стане першим космічним апаратом, що так глибоко зануриться в атмосферу Сонця. Ми зайдемо в корону. Вона приховує в собі багато таємниць, над якими десятиліттями ламають голови науковці. І нарешті зможемо розкрити ці таємниці.